Добрий день. Це в нас вантаж приїхав минулого тижня з Америки, від Союзу Українок, по-моєму, Америки. І він так само поїде. Ну, тут зі всього світу. Тут з Вроцлава вантаж, тут з Данії вантаж, тут щось з Німеччини, щось з Швеції вантаж. Це так само Америка. Пишуть, наприклад, що ваша аптечка була передана, власне, туди, там, де було найгарячіше, і сьогодні двоє хлопців отримали поранення, і ми мали все, що потрібно, хлопці живі, доїхали до госпіталя, є шанс, що врятують ноги. Ось. І ти розумієш, що ті зусилля, ті сотні людей, які до того долучили, щоб та аптечка попала в потрібний момент на передову, воно того всього вартувало, бо десь там хтось в момент поранення отримав ту допомогу, яку було потрібне, і ця людина житиме. І це найважливіше, бо цінніше за життя немає нічого. А ми розуміємо, що це все дуже дорого коштує, але життя цінніше. Це, в принципі, те, що зараз протягом тижня роз'їдеться. Оклюзійні наклейки. Це оклюзійні наклеїчки, це скарб. Сюди під'єднується контейнер, куди витягується все погане з рани. Сюди під'єднується трубочка до такої губки. І ця губка ставиться безпосередньо на рану. І через неї витягується все погане, що є в рані. І така губочка в нас 1, 2, максимум 3 дні може бути. Відповідно, тому нам потрібно дуже багато таких губок постійно. І таких апаратів так само потрібно, тому що коли є багато уражень, я знаю випадки, коли 3, 4, 5 апаратів на одному пораненому. Ну, знаєте, як мій ранок сьогодні почався? Мій ранок почався сьогодні десь перед 7-ю, я десь зазвичай пів 7-ї починаю перечитувати мейли, з того, що я почала читати повідомлення. Ой, львів'яни, чого ви жалієтеся? Ви взагалі-то собі дозволяєте робити селфіки, виставляти селфіки з кавою, а нас тут всіх бомблять. І після цього починається повітряна тривога, після цього до нас прилітає і зовсім інші плани були. Я мала їхати в лікарню дитячу, ми мали там декілька передач. Я мала сьогодні зранку зустрічатися з друзями, які проїздом у Львові, і ми так само мали закомплектувати їх перев'язку, трошки кровоспинних. Вони мали їхати на передову, але через обстріл вони поїхали мимо Львова, і я не знаю, коли ми тепер зустрінемося. Наші пости в Фейсбуці і наші фотографії бачимо не тільки ми, і не тільки наші друзі, а й наші вороги. Ми не можемо, на жаль, постити ні фотографії з лікарень, ні фотографії з госпіталів, тому що є великий ризик, що якщо ми похвалимося тим, що ми зробили, і покажемо, скільки багато зроблено, то на слідуючий день туди прилетить ракета. У нас є аптечка по типу натівської, і в нас є основні компоненти, які в ній мають бути. Бандаж, турнікет і кровоспинна салфетка. Оце основна трійка, яка нам потрібна. Бажано мати оклюзійну наклейку, термоковдри, тому що коли є поранений, є крововтрата, то, відповідно, треба хворого накрити. Такі темні, які не блікують. Дуже потрібні протиопікові салфетки. От зараз, на жаль, в нас їх нема, тому ми віддаємо аптечки без них, тому що ми не можемо чекати. У нас зараз є запитів там порядку на 4-5 тисяч аптечок. Ми просто вже фільтруємо, ми видаємо в першу чергу на хлопців, які є на передовій, і спецзагони. Коли ти чуєш дзвінок від якоїсь мами, що дякую, ми отримали ліки, і моя дитина тепер є в безпеці, ми маємо місяць ліків. Коли я знаю, що дитяча реанімація, чи доросла реанімація, чи операційна в військовому шпиталі можуть працювати без зупинок, тому що ми вчасно їм закупили ліки, передали розхідники, коли лікар на передовій має можливість в потрібну мить врятувати життя людині,
воно так його криляє насправді. І попри те, що ти деколи змучуєшся, ти приходиш додому втомлений, як собака, ти просто, ну, в нас деколи смішно буває, я піднімаю очі, кажу, о, чоловік, ти вдома, він каже, я вже 3 години як вдома. Ось, каже, я тобі вже їсти приносив, ти вже навіть поїла, а ти просто за тим виром цього всього не помітив. Або коли ти приходиш втомлений ввечері, і ти цілу ніч спілкуєшся, а на ранок ти розумієш, що да, цей препарат приїхав нарешті, і от він зараз відгружається в госпіталь, ну це все того вартує, тих зусиль. Відіспімося після війни. Перемога буде наша, і я вже всім сказала, в нас же є плани. Перші 3 тижні після перемоги ми будемо моцно працювати з посмішкою на обличчі, а потім ми на 2 тижні йдемо на сплави, спати. Я вже сказала, що я поїду в якийсь спа-готель, і я буду там спати. І дуже хочемо подякувати Фундації Українського католицького університету і Філадельфійській архієпархії ГКЦ за допомогу, тому що без вашої допомоги ми нічого би самі не зробили. І кожен внесочок, кожен вчинок, кожна допомога від найдрібнішої до найбільшої зараз є дуже і дуже цінним.